Для того необхідно представити нам документ з ЖЕКу чи з органу самоорганізації, в кого є будинкові комітети, значить, довідку про те, що на день виборів іменно зафіксувати, що 28 жовтня ця особа буде проживати за такою-то виборчою адресою. Тоді ми приходимо з цим документом, тут пишеться заява, і відповідно зразу по місцю ми проводимо наказ і видаємо документ посвідчення про те, що людина може проголосувати на іншій виборчій дільниці. Обов'язково у довідці із ЖЕКу чи ОСББ має бути вказано, що саме 28 жовтня особа, яка хоче проголосувати на іншій виборчій дільниці, проживатиме за вказаною у довідці адресою. Інакше довідка буде недійсною, наголошують у відділі ведення Держреєстру і запевняють, жодних інших документів для зміни місця голосування в межах одного виборчого округу ні від родичів, ні від особи, яка голосуватиме, не треба.